Всім привіт, презентую вам лад кросівки чоловічі та жіночі. Є різних цікавих моделів, різних забарвлень. Жіночі буде Крівіт та Есмара. Розмір від 36 до 41. В лоті буде дві пари черевиків з розміром 42 та 45 бренду Liverge. Чоловічі кросівки будуть бренду Liverge та Крівіт. Розмір від 41 до 46. В лоті 31 пара. Вартість лоту 15 980 гривень. Ціна однієї пари 515 гривень. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!